Хвилиною мовчання, військовим залпом та квітами вшанували загиблих воїнів-інтернаціоналістів. Володимир Багмєт служив в Афганістані ще до виведення військ. Каже, що до пам'ятника прийшов згадати загиблих товаришів. Для мене це дуже, як вам сказати, знаменательний день. Я пройшов це все теж зі своїми ребятами, які зараз тут ми збираємося, яких зараз немає, пам'ятаємо їх, спомінаємо прошлое. Служив в Баграмі 85-86 рік. Отдельна вертольотна ескадрилья. Работали по паншеру. Окрім квітів у руках, портрети із обличчями загиблих воїнів-афганців. Тетяна Кузнєцова прийшла покласти квіти на згадку про загиблого чоловіка. Я вдова офіцера, погибшого в Афганістані. Він в ВВС служив і збили вертольот. Екіпаж погиб, і там було 6 чоловік солдат. Так що для нас це пам'ятне, а звиніть. Серед тих, хто прийшов до пам'ятника, Людмила Болоцька. Для Людмили Григорівни 15 лютого – день спогадів про Афганістан. Прапорщиком там відслужила в полку зв'язку більше 2 років. Звісно, було страшно, тому що молода. Ну, саме ярке, це була дружба. Дружба, навіть, я вам скажу, я ще потім служила в Германії, не сравнить афганську дружбу. От до сих пор ми всі збираємося, кажу, це год 15 февраля. І ця дружба, вона станеться, мабуть, навсегда. Це і радісна дата. З другої сторони, і скорбна дата. Много наших, ну, моїх ровесників, будемо говорити, осталось там. Поэтому прийшли почтити їх пам'ять, ну, і встретиться з тими, які остались живі. За даними обласного об'єднання ветеранів Афганістану, на сьогодні на території нашого регіону проживає 9 тисяч воїнів-інтернаціоналістів. З дня виведення військ від травм та поранень померло вже близько 3 тисяч мешканців Дніпропетровщини. Проблеми, ті, які були 20 років назад і 30 років, ті ж самі. Це робота, легальна робота, це пенсійне забезпечення, це медицинське забезпечення, це і трудоустройство, це і жилье. В общем, проблеми житейські. Міняються взгляди на ту проблему і на участие войск в Афганистане. К сожалению, оценивают не политиков, которые принимают решения, вот, а оценивают рядовых исполнителей этих решений. Вот, мы были солдатами, вот, мы принимали присягу, и мы ее честно выполняли. За інформацією Віктора Волошина, з Дніпропетровської області до служби в Афганістані було призвано 12 тисяч воїнів, 216 з них загинули. Дехто з воїнів-афганців беруть участь у бойових діях і в зоні АТО. З нашого регіону таких 700 бійців. 3 з них загинули на сході України. Оксана Ващенко, Артем Коваленко. Новини 51-го.